Доброго дня! Сьогодні у нас в Золочів завітав депутат Львівської обласної ради, полковник Збройних сил України Олександр Тіщенко. Добрий день! Доброго дня! Розкажіть про мету вашого візиту. Сама перша мета – приїхати – це зустрітись з виборцями цього міста і взагалі ОТГ Золочівщини, знати, які є проблемні питання, ну і постаратися їх вирішити по можливості. Багато питань, які були проблемні в минулому році, вдалося вирішити. І будемо надіятися, що в цьому році також ці питання, які є, будемо вирішувати в повному обсязі. Який стан територіальної оборони на Львівщині і, зокрема, на Золочівщині? На сьогоднішній день територіальна оборона рахується окремим видом Збройних сил України. Як ми знаємо, що з 1 січня вступив новий закон про супротив. Ми знаємо, що вже призначений командувач територіальної оборони Збройних сил. І в кожному районі Львівщини також створюються батальйони. Вони не створюються, вони переформовуються. Територіальна оборона у нас створилася вже давно. Це зараз йде просто переформування територіальної оборони. І вона створюється як окремий вид Збройних сил. І буде так діяти по всій Україні. Як виглядатиме створення сил територіальної оборони на Львівщині? Хто може зголоситися і як? Створення воно вже триває. Це призиває людей на контрактну службу як і офіцерів, так і солдатів-сержантів. Це буде формуватися дві бригади на Львівщині, бо місто, де є більше мільйона чоловік, там формуються дві бригади. І перша бригада вже формується. Це вони будуть в такому процентному відношенні сформовані десь біля 40%. І це зараз формується управління, командування, а далі це те, що зараз буде кадрове. А далі це все буде також формуватися картотекою. У разі необхідності ці підрозділи будуть залучатися на збори навчальні, проходити певний період навчання, там тиждень-два, і далі вертатися до буденного життя. У разі необхідності, там, при загрозі військовій, так, не дай Бог, щоб, чи війна там почнеться, значить, ці люди, які є в кадровому резерві, вони будуть призиватися, приходити на свої місця, займатися тою роботою, яку вони навчаються зараз під час навчальних зборів. А яким чином відбувається служба за контрактом у силах тероборони? Так само, як в Збройних силах, нічого нового нема. Підписуєш контракт там, на рік, на три. Перший контракт на 3 роки підписується, другий можна підписати на рік, на 2. Ну, це вже залежить, як ти хочеш. Нічого немає ніякої різниці, як в Збройних силах, так і в територіальній обороні. Щоб всі розуміли, територіальна оборона – це ті самі Збройні сили. У нас є командування сухопутних військ, повітряне командування, так? А це командування територіальної оборони. Так? У нас є військово-морські сили. А це просто територіальна оборона, це окремий вид, це саме, що Збройні сили, це нічого нового нема. Говорять про можливе повномасштабне вторгнення Росії, на вашу думку, наскільки це реально? Масштабне вторгнення Росії, це треба розуміти, що вторгнення Росії в нас відбулося ще в 2014 році. І це ми всі прекрасно розуміємо. А повномасштабне, неповномасштабне, ну на сьогоднішній день нема нічого такого, скажімо, загрозою, що багато що пишуть різні ЗМІ. Ну, це, я думаю, що це нагнітання тільки обстановки. Сьогодні з ким спілкуються, хто є на сході держави, як було до Нового року, як було літом, нема такого, щоб було якісь загрози явні, що бачив, що там більше обстрілів появилося, чи більше накопичення техніки, більше накопичення людського ресурсу. Там час від часу було 200 тисяч, так, по-моєму, стало 150. Ну, міняється, це йде переформатування, певно, їх російських військ, якось вони там їздять, показують значимість свою. Ну, але на сьогоднішній день такої реальної загрози немає і ніхто не показує. Ваші побажання глядачам? В час ковіду тільки треба побажати здоров'я. Пережили свята, Різдво, дожити до слідуючого Різдва. Ну і щоб все в нас в Україні було добре.